Близько, по-моєму, 3 років тому ми збирали колективно підписи. Це були мешканці Лункавського 15, Ковридинова 37, і готували звернення до нашого пана мера. Він погодився нам допомогти, просто не уточним часом сказав, як буде тільки можливість. Тішимо, що цього року нарешті вже почалися роботи. Пані Ірина – жителька будинку на вулиці Ленкавського. Саме зараз у цьому дворі триває ремонт. Плануємо зробити тротуар, якого не було на цьому будинку по Ленкавського. Ну, десь 250 метрів квадратних буде тротуарної плитки, входи в будинки і сам тротуар. А решта проїжджа частина, проїзди і всі ці доріжки під'їзні будемо асфальтувати. Бордюри замінюють лише частково, оскільки на це коштів не вистачає, каже Ярослав Кузик. На прохання мешканців у дворі також облаштують невеличку автостоянку. Такі ж роботи проведуть і поблизу будинку 37 на вулиці Короля Данила. Теж в'їзди, входи в будинки ми будемо брукувати бруківкою, робимо відразу при входах пандус для людей, для того, щоб краще було з обмеженою можливістю людям добиратися додому. І теж проїжджа частина буде асфальтуватися. Хоч погодні умови вносять свої корективи, роботу не припиняють. Підрядники роблять по дефектному акту, будуть старатися зробити і цей двір, і біля того будинку, тобто, щоб вже зразу цю зону охопити і зробити ремонтні роботи. Хочеться, щоб гарне було і плиточка, і асфальт, щоб був гарний, рівнесенький. Ну і з бордюрчиками, бачу, зараз мешканці почали трошечки сваритись, тому що забрали парканчики, але думаю, це все налагодиться. Оновлення дворів на Ленкавського та Короля Данила планують завершити до кінця літа. Євгенія Губнілова, Андрій Левків, телерадіокомпанія «ЄРАІ».